свята йдуть, і свята мають бути святами, і діточки в першу чергу мають це відчувати разом з своїми батьками. Я щиро тішуся, що дуже багато було учасників, дуже багато зголосилося і прийняло участь. Знайте, що ви всі є переможці, і ви є найкращі, бо ви вже взяли участь, ви вже зробили свій виріб, ви вже намалювали малюночок, чи заспівали пісню, розказали віршик, і ви вже є переможцями, і вже є найкращими. І козак молоде. Мама допомагала? Так. Дякую. І журі відмітило дуже чудова робота. Мама допомагала? Мама, ми також вітаємо. От, ми подвійно вітаємо. Підійшли до переможців.
учасників, подякуємо найпершим діточкам і самим собі, хто приймав участь, хто працював, хто трудився, хто не пожалів свого часу, енергії для того, аби діти якось відчули цей смак свята. Дякую, що ви є, що ви підтримуєте наші традиції. Ми обов'язково будемо продовжувати такі і інші, напевно, якісь речі.